Зустріч розпочалася із вступного слова міського голови. Богдан Андрію вирішив почати з історії ідеї капітального ремонту набережної, на яку уряд виділив 21 мільйон гривень державної субвенції. Після чого перейшов безпосередньо до проекту ремонтних робіт. За словами мера, видозмінювати чи зрізати будь-яке дерево з липової алеї, або ж замінювати чеську бруківку ніхто не буде, і це не передбачено в проекту кошторисній документації. В пояснювальній записці не сказано жодного слова про видалення дерев. Наступне. Десь виникло питання, що в проєкті щодо капремонту цієї набережної навпроти скверу Олександра Пушкіна немає 10 дерев. Це технічний проєкт, де просто їх не вказав проєктант, це не значить, що їх там, вони там є, їх там ніхто видаляти не буде. Натомість противники ремонту кажуть, роботи, якими їх бачить міська влада, проводити не можна. У першу чергу виникає питання до проектно-кошторисної документації, яку ніхто з них не бачив та не вивчав. Тому говорити конструктивно вони не можуть, оскільки не володіють інформацією. Обіцянкам міської влади не вірять, так само, як і експертному висновку, зробленому в приватній недержавній установі. Ми вимагаємо оприлюднити всі документи, що стосуються цього проекту. Ми послали декілька інформаційних запитів і у відповідь до них отримали тільки невелику частину інформації. Більшу частину інформації ми не отримали, тому ми не можемо її проаналізувати і вести конструктивний діалог саме по самому проекту. Активну участь в обговоренні проблеми взяв і присутній на зустрічі народний депутат України Роберт Горват. Він намагався пояснити, які наслідки матиме для міста так і не розпочаті ремонтні роботи по набережній. Зокрема, згідно закону, якщо виділені урядом кошти, а це 21 мільйон гривень, не освоїти до кінця року, то вони повернуться назад до столиці. Тоді місто залишиться ні з чим. Тому народний депутат пропонує впродовж кількох днів сісти за стіл переговорів всіх зацікавлених сторін і у підсумку погодити відповідний меморандум, як саме повинні виконуватись роботи. В цьому процесі Роберт Горват готовий бути рефері та відповідати за якісне виконання ремонту. Я хочу конструктивно віднестися до питання, задати питання підряднику, дістати відповіді, яка ціна бруківки, як вона буде встановлена, скільки коштує доставка бруківки, скільки коштує переміщення, чому вона така, скільки сантиметрів, на що вона буде встановлена. Чітку позиції противників капітального ремонту висловив депутат Ужгородської міської ради Микола Сюськов, який напередодні мав з ними зустріч. Це в першу чергу заморозити будь-які роботи на набережній, дати доступ до ознайомлення з усією документацією робіт. Більше того, захисники набережної пропонують використати виділені урядом кошти на інші об'єкти. Якщо під час цього діалогу не вдасться зайти спільного рішення, тоді громада Ужгорода має попросити вас, і міський голова, і всі депутати, на засіданні Кабінету міністрів підняти питання перерозподілу цих коштів на інші об'єкти. В Ужгороді зараз є дуже багато об'єктів, на які потрібно фінансування. У нас є проєкт кошторису документації, тобто не вистачає реально коштів. Але зробити це, за словами народного депутата Роберта Горвата, практично неможливо. І давати гарантії того, що уряд перенаправить виділені кошти на інше цільове призначення, не береться. Тому час тут грає не на користь ужгородців, і його залишилось дуже мало. Зрештою, так і не дійшовши спільної позиції, присутні захисники набережної майже у повному складі покинули залу засідань. Тож питання капітального ремонту поки залишається відкритим.